Цей день навіть погода ніби плакала за всіма тими, хто віддав своє життя за перемогу у Другій світовій. У Мирнограді, незважаючи на дощ, на пам'ятний мітинг зібрались сотні городян. Біля Палацу культури сформувалася традиційна колона з працівників установ та підприємств міста, військових, школярів. Усі разом дійшли до меморіалу пам'яті у парку відпочинку. Розпочався мітинг із молитви за загиблими воїнами. Дорогу ціну заплатила Україна за свободу і незалежність. 9 мая, день победы над нацизмом во Второй мировой войне, этот день стал навсегда символом мужества и беспримерного героизма. Жизнь идет, время неумолимо, и все меньше и меньше, к сожалению, рядом с нами действительно людей, которые ковали эту победу и в боях, и в тылу. И для подрастающего поколения, и для будущего поколения эта победа должна стать примером и надеждой на то, что мы преодолеем все наши трудности. Від всього особового складу батальйону територіальної оборони та Покровського Ясиноватського військового комісаріату бажаю вам міцного здоров'я, натхнення, довголіття та мирного неба над головою. Пам'ять усіх, хто загинув у боях, вшанували хвилиною мовчання. Незважаючи на роки, їхні імена залишатимуться у пам'яті вдячних нащадків. Подвиг, який зробили наші герої-солдати, він безцінний, бо вони поклали свої власні життя за наше майбутнє. І, на жаль, ми, молодь, це розуміємо дуже добре, адже самі застали ці воєнні часи. Тож, давайте всі разом берегти той мир, який подарували нам ще наші діди та прадіди. 9 травня – це великий день для кожного з нас, а надто для молоді, бо саме молодь повинна пам'ятати про великі події Другої світової війни. І я дуже сподіваюся, що ці події ніколи не повторяться. Всього в Мирнограді залишилося лише 14 учасників бойових дій у Другій світовій. І цього разу лише кілька з них змогли прийти на мітинг. 8 числа ми якраз їхали, реконструкцію робили, їхати. І наша машина, ми їхали, попала під аварію, ми зупинились. Коли тут навстрічу нам під'їжджають і говорять, а тут якраз платформа розгружає танки, їздить. Когда подъезжает тот оттуда представитель, говорит, война закончилась. Что вы тогда чувствовали? Мы от радости такой были, вот, что не знаю, мы всю войну прошли на темную, ночью мы не включали свет, фонарей не было. А тут как включили свет, все радости, что от радости командир дивизиона ракетницей себе даже палец отбил, не почувствовал. Я сразу попал в 96-й полк, и мы нас на пополнение в Польше шли, мы налетели бомбардировщики немецкие, пробомбили, значит, товарищи погибли, а мне земной волной у бурьян, как говорится, кинуло. Там меня нашли. Ну, я только вот где-то через неделю, когда пришел в себя, вот, ну, я раньше, ну, так, вот, спросил, ребята погибли, вот, а я, как видите, еще ползаю. Наприкінці урочистого мітингу підніжжя меморіалу встелили квітами. Після мітингу мирноградський міський голова Олександр Брикалов відвідав ветеранів, які перебувають на лікуванні у Мирноградській центральній міській лікарні. Марія Коржові та Лідії Гринько вручив пам'ятні медалі та продуктові набори. Також вже традиційно для ветеранів та учасників АТО працювала польова кухня. За святковим столом усі разом мали можливість поспілкуватись та ще раз пригадати військові будні і радісну мить перемоги. А також послухати пісні у виконанні вокального колективу «Горліця».